Привітулі, мої кітюнечки-кітюни. Я вже на роботі сьогодні. Рішила вам з самого раннього сутра записати привітствие, поздороватися з вами. У нас сьогодні такий день, знаєте, я би сказала, радісний. Закінчилась вахта, ми ждемо ротацію. От уже наші сменщики в путі їдуть, скоро будуть тут. Мої відчуття, звісно, я вам скажу так, очень яркі, тому що я всю життя проработала по графіку 4-3. Колись там, я вже не пам'ятаю, навіть колись давним-давно було таке, що якось я там якихось пару місяців по вахті працювала, я не пам'ятаю, як це було. Но коли привикаєш до графіка определеного, да, от 4 дні працюєш, 3 дні вдома, в общем, якось воно, знаєте, організм як настраюється вже на це. Многі годы складывается привычка и все такое. Вот. А тут получается, ты 15 дней работаешь, 15 дней дома. Конечно, это по приколу, когда 15 дней в тебе потом свободных, но 15 дней без перекура работать от звонка до звонка не остается времени на личную якусь свою, знаете, на личное пространство. Ну, я не знаю, заметили вы или нет, но у меня даже будучи тут на вахті, я даже не регулярно випускала влоги, тому що мені не було коли даже знімати, що. Я хочу сказати, що, звісно, це, ну, знаєте, як, поки наладиться, поки все стало в свою колію, тому що все возобновлялося, все заново нарабатувалось і все таке. Зараз воно все стане, устаткується, буде побольше времени, понятне діло. Я маю в виду побольше времени, чого після роботи, от після 7 я буду свободна. Тому що на цій вахті я ходила в 9:30 з роботи, практично кожен день. І я приходила вже додому, і там за рідким якимсь там виключенням я приходила раніше і успівала з вами хоч по крайній мірі якийсь прямий ефір провести. І тому вже коли буде наступна вахта, вже більш-менш налажено все, знаєте, як поставлено на рельси, і вже з роботи я буду приходити вовремя, в 7 часов і тю-тю, і в мене буде більше свободного времени. Ви не повірите, але я вчора огород полола з фонариком, тому що якщо оставити його зараз, нам треба буде мотнутися туди до мами з'їздить, воно просто все заросте, там мало-мальські якісь помідорчики піднялися, огурчики повилазили, ну я вам показувала, що я посіяла таке чуть-чуть. Значить, рукола паршива, хоча вроді би як зійшла, але щось їй не нравиться. Пересівати треба. Салат взагалі айсберг, не зійшов ні одна штучка. Укроп посіяла, укроп вроді би зійшов. Ну, опять же, це все треба було прополоть, тому що все заросте, і що потім? Ну, даром вибрашені сіли. Вот. Що ще, кіцюньки? В общем, походу буду вам включатися. Все, до включення. Ну от, прийшла додому, а Читулька лежить в тіньочку. Жарко тобі, да? Жарко. Так, ну вон, хотіла вам показати дерево. Бачите, вже обрізали оці ветки. Вона очахнулась від стовбура. Вон, цю ветку потім ми теж ще поріжемо. Просто зламалась пилка, бензопіла. Треба зробити буде її. Ну, це якби заберемо на дрова теж ці ветки. От. Сюрприз! Сяма каже, о! Він же думав, що забере мене машиною, бо я йшла не з роботи, а ходила туди, в центр, на конференцію. У нас сьогодні профсоюзна конференція була. І він мені позвонив, а це, кстати, от дрова, бачите, порізали, скільки буде. Ну, їх порубати ще треба, понятне діло. Ну, хоч щось, на зиму. Якийсь запасик, ну, треба ще, звісно, потрудитися для зими, але щось да є. От. Так от, він каже, позвониш, я тебе заберу, щоб ти пішком не йшла по жарищі. А я собі так гарнесенько пройшла, вітерок, там тіньочок по дорогі під каштанами йшла. Так що все гуд. Сидить. Здрасте. Забор покрасьте. Що? Нічого. Давай, переодівайся, поїхали. Чоботах ще сидить, хазяйнує. Що ти, виносив этот бур'ян з города? Ну так, да. Ну, да, я вчора прополола, я ж кажу, що полола, казала вам чи ні, вже не пам'ятаю. Представляєте, взагалі вилетіло з голови. Що я вам перед цим розказувала? Полола вечором з фонариком на голові, бо нема времени, просто не вистачає времени. Ой, ну, слава Богу, вже більш-менш так.
трошки на роботі устаткувалось, запустилось, все потихоньку налажується, поэтому буде все гуд. Зараз покажу вам. Вон, бачите, як зацвіли вже рудбікони, рудбекія. О, виноград буде! О, кіцюньки, вино будемо робити, якщо буде урожай. Так, і швидко покажу вам зараз черешню. Що, Зям? Черешня там. Шпаки поклювали. О, не вспіли і вирвати. Там, звісно, її небагато було, але ж все-таки. Ну-ка. А що там, відьорки? Ти щось рвав? Та ні, то я воду. Я думала, це ти приготовив на що? На малинку вирвав? Вирвав в холодильнику, а це смородина там. Зараз підемо подивимося, що ти там нарвав. Так, ну що, черешню ж хотіла показати. А ну, проходи. Проходите, проходите. Я вас чем-то угощу. Так. Уже, не, ну что, трошки есть. Вон, трошечки есть все же. На-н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 а. И там вон трошки есть. Так, де-не-де. Я не бачу, проти сонця, блін, стою. Нічого не видно. Ну, ми вже пару ягодок зірвала, то, ви знаєте, дуже вкусний сорт. Сочна, сладка. Це не... Я її, взагалі, цю черешню покупала, як імені Чкалова. Вона, імені Чкалова, должна бути тьомно-вішньова така, ну, спілої вішні цвіт, да? Ну, така бордова, коротше. Вот. А оказалось, що вона не бордова, вона от красна, і це причому саме мій такий непосредственно вибираємий сорт завжди, якщо є вибір в этом, на базарі, то я вибираю цей сорт, а не бордову. Тому що мені цей сорт гаразд слаже, кажеться. От, от такий сорт. Що це за сорт? Я не знаю. Я ж кажу, садили, як імені Чкалова. Ну, на самом деле, це не Чкалова. Може, хтось із вас знає, що це за сорт. Підказуйте. Ну, ось одненька висить. Мало, мало. Плюс шпаки ще похазяйнічали. Яка вкусняшка буде зараз. Сочна. Муа. Прям сок, бачите, який. Я ще одну там бачу. Я бачу. Вон. Я її так достану зараз. Подожди. А от так. Ой. Ой. Ще чуть-чуть. Ой, не можу. О, достала. Сочненька. Зяма поставив лестницю, а сам поліз на дерево. По старинці все в тебе, да? Як в дитинстві. Нафіга та лестниця, правильно. Опа. О, яка шикарна. Велика. Супер. Ах, упала. Погнивала. Одна хороша. Гнилих багато, ага. Гляньте, вона всередині до такої степені спіла, що аж навіть от косточки от, уже така темна. Вона. Ой, сок капає з неї. Що ти трусиш, наче це абрикоса? Та, все, злазь. Там ти вже не достанеш, там так високо. Взагалі, звісно, треба її, я так розумію, верхушку зрізати, щоб вона високо не росла, а щоб вона була ета. Щоб вона... Упала вона. Ай, все, на время. Злазь. Акуратно. Тому я не достану. Та ну
що ти за одною ягодою полізеш? Успокойся. Злазь. Крышу, щоб видержав. Да ну, ще на кришу станеш, да, дійсно провалиш кришу, не дай Бог. Там, звісно, в тобі веса, як у мурав'я, але ж все равно. Давай, слізай, все, собираємося. Треба їхати. Таки ж зірвав. Давай. О, на, ще одну, но вона гніла. Так на що ти мені даєш? Вон тріснула. Вона не гнила, а знаєте, лопнула від спілості чи від чого вона лопається. От. Багато, кстати, от таких лопнувших було. Ну я її обрізаю і все одно їм. Вона така сладка-сладка. Даже обрізати не буду, отак. З цієї сторони відкусила, де? Дивіться, скільки сока в ній. Клас. Оце такий у нас урожай черешень. Того відьорка, як кіт наплакав, і то на самому дні. Скільки там? Десь, так, за 7, 11 штучок. Ну, поласувати, чуть-чуть попробувати є. Фу, блін. Тюньки, жарище неймовірне просто. Ви подивіться, яка я красна. Настільки так жарко на вулиці. Це знаєте, от хто їздив в Турцію, той мене пойме. Оце зараз така погода, як в Турції. Влажна, жарка, от як в парілці. От по-другому сравнення не придумаєш. От сама настояща парілка. Ті, хто їздив в Єгипет, теж знають, що там ми не були в Єгипті, але многі розказують, ті, які були, що там, навіть якщо жарко, там нема такого відчуття парілки, тому що там сухий воздух. А от в Турції, да, вони такі, знаєте, воздух тягучий, тяжолий. Особливо, коли з аеропорту виходиш і коли перший раз прилітаєш в Турцію, то це таке впечатлення остається на всю життя. Сразу фур, виходиш і заходиш із прохладного аеропорту на вулицю, там, де от ета от такі, от, як зараз погода у нас. Ну, там ще похлеще, звісно, тому що, понятне діло, що Турція є Турція. Ух, як мені жарко, капець. Що за мушка? Я пішла собиратися, ти теж йдеш? Все. А ти, кстати, ти хоч здоровався чи ні? Він здоровався з вами чи ні? Да, всім привіт, папі, здрасті. І тепер скажеш до свидання, бо я завершаю влог. Здоровався, буде добре. Да, от. Він за мене сказав, тому цілую, люблю ваш Целіон, а все остальне сказав Зямушка. Все буде добре.